Олеською Фанфарою почав свій виступ на Думській площі Одеський муніципальний театр духової музики імені Саліка. Ваші облески. Театр починав працювати у 1993 році як муніципальний духовий оркестр. Одним з організаторів колективу був народний артист України Олександр Салік. З перших днів становлення, завдяки ентузіазму керівників та артистів, колектив набув широкої популярності в Одесі та за межами міста. І сьогодні можна із впевненістю стверджувати, що духовий оркестр Одеського муніципального театру духової музики став невід'ємною частиною нашої Одеси. Диригент, заслужений працівник культури України Михайло Дзевік. Соліст Одеського національного академічного театру опери та балету, лауреат міжнародних конкурсів Василь Добровольський. Одеса – мій город. Ой, так хорошо поїхати, тут балдовий. Одессой рассветы шумит белогривый прибой, несут чайки с моря приветы, кружась над высокой волной. Мой город из лучших на свете, веселый всегда озорной, известен на всей Одесса, мой город родной. Куда я не уеду, куда не улечу, по городу родному в разлуке я грущу. Спешить домой я буду и к морю, и к садам, к заветным переулкам, к заветным переулкам, к заветным переулкам, что с детства снятся нам. Oh,